16 років працює водієм маршрутки Олександр Кононенко. Каже, тариф 10 гривень не покриває всіх витрат на утримання машини. До війни, рік назад, і куплялися скати 1400-1300. Зараз вона вже до 2,5. Одне колесо, тут 6 їх. От, а вистачає цієї резини на півроку. Вона з'їдає багато грошей, ця машина. Щоб її обслуговувати, вона вже до іномарки доходить, такі ціни. Просто космос. Розповідає, працює щодня і заробляє щомісяця до 9 тисяч гривень. Бізнесмени заробляють, ті, що скати продають, а ми терпимо, поки терпимо, ждемо лучших времен. Заступник голови обласної асоціації перевізників розповідає, у Кропивницькому 37 маршрутів обслуговують 7 приватних підприємств-перевізників. На підприємствах не вистачає водіїв, яких мобілізували Збройні сили України. Набрати нових складно через неконкурентну заробітну плату. Ініціювали підвищення вартості проїзду. Видатки на обслуговування та утримання транспортних засобів збільшилися. Ми не в змозі забезпечити гідну заробітну плату наразі, яка повинна бути у водія, для того, щоб ми виконували 100% свої зобов'язання по договорах. На прикладі нашого підприємства до війни працювало приблизно десь 120 чоловік, зараз штат складає 67. Пояснює, в останні розрахунки вартості перевезень у Кропивницькому робили 2 роки тому. На той момент собівартість була під 14 гривень. Нині вартість проїзду у кропивницьких маршрутках – 10 гривень, в автобусах – 7, у тролейбусах – 6. Останній тариф підвищували у 2021-му. До того проїзд у маршрутках коштував 7 гривень, в автобусах – 6, у тролейбусах – 5. Кропивничанка Анна Стьопіна вважає прийнятним підвищення вартості проїзду у маршрутках на 2 гривні. Тому що зараз хліб коштує 30 гривень, то, наприклад, заплатити 12 гривень за проїзд то не так багато. Кого не влаштовує їхати за таку ціну, може поїхати тролейбусом. Наталя говорить, розуміє, що все дорожче, але вважає, зарплати і пенсії мають бути більшими. Все дорого, горючка дорого, зарплати водіїв малі. Якщо підвищують зарплати і пенсії, то будуть люди платити. Якщо ні, то будуть пішки ходити. Начальник управління транспорту каже, питання підвищення вартості проїзду у маршрутках обговорюють з літа минулого року. Коли стрімко подорожало і дизельне паливо, і були гойдалки у нас з ціновою ситуацією на ринку і скрапленого газу, і газу природного метану, який теж окремими перевізниками використовується у якості моторного пального. Тому і стрімке підвищення вартості запчастин було, воно ще спостерігалося ще у минулому році. Будемо дивитися розрахунки, будемо балакати про перспективу підвищення. Говорить, комунальне підприємство «Електротранс» працює збиток. Тому в автобусах та тролейбусах теж мають підвищити тариф. Яким він буде, каже, поки не вирішили. Для визначення вартості проїзду застосовують методику розрахунку, яка базується на рівні середньої зарплати в області, пояснює доктор технічних наук Сергій Зелінський. Минулого року влітку по всій країні всі перевізники підвищили тарифи, тому що це було покликано підвищенням цін на пальне різке. У 2021 році, коли була дискусія вдома, до тоді ціна палива була 14 гривень. Ну, на сьогоднішній день ціна палива у вигляді газу, яким користуються приватні, зокрема, перевізники, ціна палива 24. У принципі, той тариф, який є на сьогоднішній день, відповідно до тих розрахунків, він більш-менш відповідає дійсності. Але в той же час, минулого року, цього року деякі міста перерахували зразу от такий тариф 12-13 гривень, в деяких навіть 15, це 20% підвищується тариф. За словами Віктора Житника, після отримання розрахунків вартості проїзду від перевізників, нові тарифи на проїзд у міському та комунальному транспорті розглядатимуть на засіданнях виконкому. Далі громадське обговорення. Це триватиме до 3 місяців. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне, новини, Кропивницький.